Жахлива автотроща під Києвом. Внаслідок зіткнення автомобілів «Сітроєн» і «Тойота» останній вилетів на узбіччя та тільки дивом не врізався у дерева. А «Сітроєн» опинився на зустрічній смузі руху. В дану хвилину ми знаходимося на трасі «Гастоміль Київ». Здесь, в направлении Киева, произошло столкновение двух машин. Ну, буквально 3 минуты тому с места ДТП в больницу увезли водителя «Ситроена» и водителя «Тойоты». У хронології подій та причинах зіткнення поліцейським та журналістам допомогли розібратися знайомі травмованих водіїв, які приїхали на місце ДТП. Так, попередньо водій «Тойоти» їхав у крайній лівій смузі. Перед ним рухалися ще 2 автомобіля. Їх водій і вирішив обігнати по зустрічній смузі. За словами знайомого водія «Тойоти», постраждалих у цій аварії насправді могло бути значно більше. В середній полосі їде 3 автомобілі. Їде Нісан Кашкай, за ним їде Рено Дастер, за ним їде Кемрі. Кемрі виходить на обгон, обганяє. Тут приривчаста смуга, обгін дозволено. Траса в направлінні Києву пуста. Пуста, ага. Пуста повністю. І перед Нісан Кашкаєм цей рішає зробити розворот на трасі. А він же не бачив, що там їде Тойота, так? Ну, він, ну, по суті, він і Кашкая не бачив, бо Кашкай, коли цей почав свій маневр, почав витормажувати. Якщо ж водій Нісана встиг зорієнтуватися, щоб не стати ще одним учасником ДТП, то у водія «Тойоти» шансів уникнути зіткнення не було. Враховуючи, що він здійснював обгін, швидкість набрав солідну. На кадрах з відеореєстратора автомобіля, що їхав позаду «Тойоти», видно, що рішення здійснити розворот водій «Сітроєна», ймовірно, прийняв зненацька. Адже заздалегідь не перелаштувався у смугу, з якої можна було б виконати цей маневр. До слова, на цій ділянці траси часто стаються подібні аварії, говорять ті, хто постійно їздить цим шляхом. Буквально тиждень назад їду зі сторони в направлінні Бучі. Їде так само в крайній лівій 124-й Мерседес. Їде. Це добре, що Вольво має гальмівну систему, на жаль, вона раз і закопалась. Він їде, тільки круть, геть перед носом. Тобто він в дзеркало бачив мене там за 200 метрів. На жаль, деякі з подібних ситуацій закінчуються фатально. Цьому підтвердженням служать траурні вінки вздовж узбіччя. Через ДТП в обох напрямках автошляху утворилися багатокілометрові затори. Цьому посприяли і кілька автомобілів поліцейських, які приїхали на місце оформлювати аварію. Вони ж і винесуть кінцевий вердикт, які маневри дозволено виконувати на цьому відрізку шляху, і чи входять до їхнього числа обгін водія «Тойоти» та розворот, який тільки збирався зробити водій «Сітроєна». А також, чи з дозволеною швидкістю рухалися ці 2 автомобілі. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП «Інфо» в Ютубі.